Вже сьомий рік поспіль Ясіня запрошувало на Довбушеву юшку. Страва – лише привід, щоб познайомити відвідувачів самобутньою, унікальною культурою єдиного субетносу, який проживає на території України – гуцулів. Своє традиційне убрання, музичні інструменти, співанки та гостинність місцеві жителі демонстрували на урочистій ході. Ну, це фестиваль проходить у сьоме. Помагає нам у цим проведенню Василь Васильович Петьовка. Свято проходить у рамках святкування Дня селища Ясеня 522-ї річниці. Саме свято проходило на стадіоні. Тут і сцена, і виставкові приміщення, і торговельні ряди, і, звичайно ж, місця, де варили довбушеву юшку. Скуштувати її могли всі охочі, а господині не лише частували, а й з радістю ділилися своїми рецептами приготування. Грибочки білі, сушені, вони готуються по одільності все. Фасоля так само, у нас варить одільно. М'ясо трьох видів, копчене м'ясо, такі реперця, м'якоть, це все вариться, ріжеться. Додамо, що родзинкою страви і безумовною перевагою є те, що поставити в неї можна все, що знайшли в лісі, від м'яса впольованої тварини до грибів та ягід. Найголовніше, щоб смакувало. Чи добра юшка? Ну, в Ясенях інакше не може бути. Тим більше на сьогоднішній праздник. Попри те, що грибів маловато в цьому сезоні, все-таки гриби тут є. Покуштуйте. Дуже добра, дуже смачна. Навариста? Так, да, навариста, смачна, запашна, з травами. Так що все добре, все гарно, з святом всіх гуцулів. Дуже смачна. Улюбилася? Обов'язково. Я перший раз побуваю на цьому святі, і мені дуже подобається усе. Організація свята, торгівля, а також сама юшка полюбилася. Привітати ясінчан та скуштувати довбушевої юшки завітало чимало гостей. Ми тут до вас приходимо, щоб набратися від вас досвіду, духу українського, гуцульського, щоб знати, як шанувати гуцульські традиції, гуцульські обряди. Ясеня – це не просто фестиваль довбушева юшка. Це у центрі Гуцульщини, серце Гуцульщини, селище Ясеня, яка на певних історичних періодах завжди відігравала роль збереження гуцульської культури і примноження її донесення до сьогоднішнього часу. Сьогодні ми святкуємо в селищі Ясеня сьомий фестиваль «Довбушева юшка» і День селища Ясеня. Стало доброю традицією вітати громада громаду з прекрасним святом. Святом, яке має глибокі історичні традиції. Місцеві жителі – це головний скарб Ясіня, а тому за вагомий внесок у розвиток селища та за сумлінну і ефективну працю їм подякували та вручили цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. Оплески, дорогі односельчани! Радіємо, радіємо за своїх земляків, за своїх односельчан! Додамо, що свято проходило у постійному музичному супроводі місцевих колективів, а гарний настрій забезпечував Ігор Іванків. Перша скрипка Верховинського оркестру Руслан Тупилюк. Оплески йому. То я його вчив грати. А під вечір відвідувачів розважали зірки української естради. Добрий вечір, люди, добрий вечір, милі, всі, що тут зібрались цей святковий день. Не обійшлося на святі й без символічної для гуцулів ватри. Власне, її запалення і завершило феєрично захід.